Привіт, народ. Мене останнім часом часто питають в особисті повідомлення, під відео на Ютубі, в Телеграм-чаті питання задавали, чи можна стріляти із звичайної R-15, яка під калібр 2.23 заточена, військовим чи армійським набоєм 5.56х45. Специфікація там різна, але по суті армійський набій нічим не відрізняється, крім того, що в нього куля із сталевим сердечником і може бути просто товщі стінки гільзи і трохи більший заряд пороху, але це не завжди так. Частіше він практично такий самий, як і на 223 РЕМ. Тому що 223 РЕМ, тобто фірма Ремінгтон, раніше випускала набої, да вона зараз, здається, випускає для армії США. Ну і, мабуть, імпортує теж багато куди, в країни, де є ці так звані М4 і їй подібні. Коротше кажучи, як відрізнити, чи можна з вашої гвинтівки стріляти набоєм 5.56, тобто армійським? Дивіться, наші імпортери зброї, наприклад, роблять отаку штуку. Пишуть 223 РЕМ на стволі, який вони завозять в Україну для продажу. Тобто це може бути як окремо ствол, аперось, номер і болткеріер, тобто у мене в зборі був апер від Adam Arms, на ньому був оцей напис зроблений. Зроблений він окремо для того, щоб пройти сертифікацію, можна було продавати зброєвим магазинам тут у нас в Україні такого роду гвинтівки. Але на самому стволі, тут, на жаль, зараз не буде видно, цівка стоїть, все закриває. Там, коли газ-пістон я знімав свого часу, там на стволі було написано 5.56 НАТО, 1.7 твіст. 1.7. От, наприклад, лежить апер від моєї Diamondback DB15. І тут на стволі, якщо придивитися, такі от написи йде. 5.56 НАТО, 1.8. Тобто це твіст 1.8. Більш такий середній, тому що частіше все-таки на цивільних гвинтівках твіст іде 1.9. Тобто під більш легку кулю. Тут твіст 1.7, але я стріляв легкою кулею 55 грейм GGG на 350 метрів і влучав. Тут 11.5 тюймів, до речі. Влучав в грудний гонг, навіть от з 1.5 всього загонником. Все нормально, навіть для короткого ствола, легка куля, маленький твіст, так сказати, армійський, 1.7. Він більш заточений все-таки під важку кулю з сердечником. От, 1.8 більш, так скажімо, ну, такий середній, як я сказав, можна стріляти і легкою, і важкою кулею, майже немає різниці. От, ну, мінус те, що тут газова система, все-таки карбайн для довгого ствола. От. Але все-таки можна. І, як бачите, можна так сказати, government profile ствола. Тобто тут такий він тонший, тут знов товстий. Хоча в нарінки є навіть виріз під виборки під встановлення підствольного гранатомету. Тут немає, але у мене довга цівка, так що мені це не треба. І, скажімо так, нарінка найбільш зроблена, все-таки вона і називається М4, щоб була схожа на армійську. От тому що вона в китайській армії. Коротше кажучи, з цього всього опусу, що я хотів сказати, що якщо у вас є на стволі напис 5.56 НАТО, то ви можете спокійно стріляти армійським набоєм із своєї R-15 цивільної. От, і питання тільки в тому, де ви будете брати ці набої, от, це, як то кажуть, відкрито, поки що я, чесно кажучи, не зустрічав нам, скажімо так, поки ленд-ліз ще не доїхав до нас, не давали і не бачив ніде набоїв армійських, так, щоб вони широко десь ходили. Ну, коротше кажучи, якщо десь знайдете, свистіть, присилайте, я спробую. Якщо хтось боїться, я спробую на своїх ружбайках постріляти армійськими набоями. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ділитись посиланнями на відео на канал, до нас в телеграм-чат заходьте. А хто хоче допомогти каналу, всі посилання знизу під відео і можна стати спонсором. Щасливо, бувайте!